є вакантні посади. Фактично в кожному відділі є вакантні посади. Відповідно до рішення уряду, ці вакантні посади наразі не заповнюються. Тому що заздалегідь якби до цього скорочення і уряд, і ми готуємося. Тому що якщо ці скорочення відбудуться, відбудеться скорочення штату, але якби особливо на долю людей, які працюють, це не сильно впливає, це не буде йтися про велику кількість. Мова йде про те, що кількість працівників повинна бути рівно такою для того, щоб забезпечити життєдіяльність того чи іншого відділу чи того чи іншого управління. Якщо кількість тих працівників є надмірною, це в принципі одразу видно. І можна просто не заповнювати ті вакантні посади, якщо це не впливає на працездатність відділу. Але наразі ми чекаємо роз'яснень стосовно того,